Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, 24 травня. До вашої уваги новини. Двох організаторів нелегального бізнесу наркотиків затримали правоохоронці під час підготовки до реалізації чергової партії, повідомляє прес-секретар Служби безпеки України у Черкаській області Катерина Дрога. Мешканці Черкащини облаштували цех з виробництва метадону на території приватного домогосподарства, розташованого у Васильківському районі Київської області. За попередніми підрахунками, ділки виробляли понад 10 кілограмів психотропів щотижня. Готовий товар збували через власну мережу дилерів у столичному регіоні та в Черкаській області. У ході проведених обшуків у нарколабораторії та за місцями проживання учасників угруповання правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення психотропних речовин, понад 200 кілограмів прекурсорів, майже 3 кілограми метадону та гроші, отримані від реалізації наркотиків. За попередніми оцінками, вартість вилученої партії метадону за цінами чорного ринку становить майже 7 мільйонів гривень. Вирішується питання щодо оголошення затриманим підозри у вчиненні злочинів та обранні міри запобіжних заходів. Втратити 90 тисяч архівних пенсійних справ ризикують працівники Черкаського відділу обслуговування громадян номер 3 Головного управління пенсійного фонду області. Про це журналістам Суспільного повідомила начальниця установи Тетяна Рушко. З її слів, приміщення пенсійного фонду по вулиці Припортова, 10, має суміжну стіну із закинутим дитсадком. Там збираються безхатьки і спричиняють пожежі. Остання, зі слів Тетяни Рушко, призвела до задимлення приміщення. Чим можна вирішити ситуацію, дізнавалася Ольга Горжій. Це приміщення колишнього дитсадка номер 40 у Черкасах. З 2003 року в одній з його частин розташований відділ обслуговування громадян обласного пенсійного фонду. Решта приміщення нині має такий вигляд. Зі слів Олександра Супряги, тут збираються безхатьки. Таке сусідство із з такою якби категорією осіб от нам створює певні незручності і ставить навіть під загрозу не лише безпеку і життя наших працівників, а навіть створює такі от умови, завдяки яким можливі навіть спроби і факти от незаконного і пошкодження майна. Минулого тижня, зі слів чоловіка, невідомі у покинутій частині приміщення спричинили пожежу. Добре, що ми ту пожежу виявили своєчасно, тому що яких би наслідків було далі цієї пожежі, ми просто не можемо передбачити, тому що могло розгорітися досить інтенсивно і задати нам матеріальної шкоди, тому що в нас є суміжна стіна і саме із кімнатою, де був пожар. Із закинутою частиною будівлі нині також межує архів пенсійного фонду. Зі слів Тетяни Рожко, тут зберігають пенсійні справи черкасців з 1991 року. Вони знаходяться на першому поверсі. Постійно тут перебуває якась неформована якби молодь на цій території. То, відповідно, можуть бути закинути і щось таке, що буде горіти в вікно, розбити вікно і кинути якось, вибачте, щось запалене. Не потім згоряться пенсійні справи. Звичайно, боюся. А це людський стаж, людська заробітна плата. Зі слів жінки, до пенсійного фонду щодня звертається від 70 до 100 черкасців. Пенсіонер Сергій Тартишник мешкає неподалік. Каже, добиратися сюди зручно, але безлад поруч із відділом обслуговування його лякає. Состояння, звісно, воно страшно ужасне. Страшно, так воно не може бути зовсім. Ми неодноразово по факту кожного протиправного діяння зверталися до органів національної поліції, зверталися до органів місцевого самоврядування, до міської влади, інформували про ту ситуацію, яка зараз відбувається в цьому приміщенні. Інформували навіть департамент освіти Черкаської міської ради, як власників цього приміщення. Постійно звернення відбувалися, проте реакції як такої на сьогоднішній день не відбулося. Будівля перебуває на балансі міського департаменту освіти. Його керівник Сергій Воронов пояснює, за рішенням прокуратури дитсадок мають відновити. Уже десь 3-4 рази точно на сесії Черкаської міської ради ми виносимо цей проект рішення про те, що розпочати відновлення цього закладу. На жаль, цей проект рішення не набирає відповідної кількості голосів, проте ми його і надалі. На наступне засідання воно знову виходить. Сергій Воронов додає, нині на баланс департаменту освіти міська рада передала 7 закинутих дитсадків. Жодної копійки ні на утримання, ні на господарювання у них, ні на ремонти абсолютно не виділено. Якщо знайдуться якісь внутрішні власні резерви, то, вочевидь, ми щось будемо виділяти.
Ольга Горжій, Федір Коцаба, Тамас Горозія. Новини. І наразі це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 8:00. До зустрічі.